Доброго вечора, 20.30. До вашої уваги підсумковий інформаційний випуск четверга, 28 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні теми дня. У ПАТ «Хмельницьгаз» оскаржуватимуть в суді рішення Національної комісії про стягнення 850 тисяч гривень штрафу. На виборчій дільниці області почали завозити бюлетені. Нова техніка для прибирання Хмельницького працює на вулицях міста. Публічне акціонерне товариство «Хмельницьгаз» оскаржуватиме штраф у сумі 850 тисяч гривень. Про це заявив комерційний директор товариства Олександр Надульський. На його думку, рішення Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг про заборону до нарахувань в платіжках за газ та порушення ліцензування неправомірне. І перерахунки до 5 квітня населенню не буде, а тому газовики подаватимуть позов до суду. Олександр Надульський каже, що штрафні санкції стосуються того, що обсяги спожитого природного газу ПАТ «Хмельницьгазом» були приведені до стандартних умов, які передбачені, зокрема, законом України. Є договір типовий, де чітко вказано, що за розрахункову одиницю розподіленого та спожитого природного газу береться один кубічний метр природного газу, приведений до стандартних умов, визначених в Кодексі газорозподільних систем. Отже, за що на нас було накладено штраф, і як регулятор на свої ж законодавчі акти, посилаючись, накладає штраф і підписує ці нормативні акти, потім сам їх не виконує, для нас, в принципі, це абсолютно незрозуміло. І рішення регулятора є абсолютно просто заполітизоване. Виборчі бюлетені від сьогодні почали доставляти на виборчі дільниці Хмельниччини. Сьогодні 4 пакування з бюлетенями отримала виборча дільниця номер 459 в Хмельницькому, яка входить до 187-го територіального виборчого округу. О 16-й годині бюлетені поклали до сейфу і опломбували. Про це розповідає голова дільничної виборчої комісії Сніжана Слободян. За її словами, загалом документація для голосування готова на 80%. На 90% до прийому виборців готова саме приміщення дільниці. Сьогодні ми отримали виборчі бюлетені, 4 пачки по 500 штук. У нас вийшло 2007 штук на виборчу дільницю. Виборців у нас 1995 є. Вага однієї пачки приблизно 6 кілограм. У музичному класі, котрий надали під виборчу дільницю номер 459 у Хмельницькому, 200-кілограмове фортепіано вирішили не виносити. Дільничну виборчу комісію номер 459 розмістили в дитячій школі мистецтв «Радуга». Надали нам 7-й клас фортепіано. За словами голови дільничної виборчої комісії номер 459 Сніжани Слободян, урни для бюлетнів дісталися у спадок з минулих виборів. Однак увесь технічний інвентар придатний до застосування. Ось ці от урни, які нам дісталися з минулих виборів, урна звичайна і урна для голосування тих, хто не може, не спроможен прийти на дільницю. Це також нам досталося з минулих виборів, але воно взагалі не буде впливати на роботу, тобто все в досить належному стані для того, щоб відбулись вибори. У нас для бюлетенів є 4 великі урни, 3 скриньки для тих осіб, які будуть голосувати на дому, є 4 кабінки для голосування, 7 столів для членів комісії і 20 стільців. Сніжана Слободян вперше бере участь на посаді голови комісії. Насправді беру взагалі вперше участь у виборах, крім голосування, тому що мені було цікаво, як насправді взагалі проходить виборчий процес, яка йде організація, як воно організовується. Як повідомила Сніжана Слободян, голова комісії, заступник і секретар – усі представники від різних партій. Я є головою дільничної виборчої комісії, є з партії «Основа», заступник за команда Зеленського і секретар Ляшко, радикальна партія. Кожен член комісії від іншої партії, від іншого кандидата, для того, щоб, скажімо так, вибори проходили більш демократично і більш відкрито для людей. Як розповіла голова комісії територіального виборчого округу номер 187 Аліна Бразденюк, станом на 18.30 на 82 дільниці розвезли усі 145 230 бюлетнів, виділених на округ.
Михайло Жила, Вікторія Лифар. Новини Поділля Центр. На виборчих дільницях Хмельниччини встановлюють камери відеоспостереження, повідомляє начальник відділу зв'язку та телекомунікацій Головного управління Нацполіції в області Дмитро Попик. За його словами, відеоспостереження за процесом голосування дозволить підтримувати порядок за виборами дистанційно. Відділом зв'язку Хмельницької області було змонтовано, налаштовано та встановлено 7 мобільних систем відеоспостереження, які працюють по каналам GSM. Вони змонтовані на наших окружних виборчих комісіях. В реальному часі з них відеопотік виводиться в соціальний центр, де працівник буде цілодобово сидіти та наблюдати за виборчим процесом для того, щоб забезпечити публічну безпеку під час нинішніх виборів. Відсьогодні поліцейські беруть під охорону виборчі дільниці, на які завозять бюлетені для голосування. Нагадаю, працівники поліції нестимуть службу на 1536 дільницях області. Сейфи та металеві шафи для зберігання бюлетенів пломбуватимуть або опечатуватимуть, повідомив президент Асоціації виробників систем опломбовування Ростислав Цирик. За його словами, наліпки на виборчих скринях при спробі відкриття змінюватимуть свій зовнішній вигляд. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфі і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється. На ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. За словами Ростислава Цирика, під час відклеювання на спеціальних наліпках на виборчих скриньках проглядатиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Інформаційний банер у вигляді пачки з-під гречки встановили сьогодні на площі поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка у Хмельницькому у рамках акції «Доброчесні вибори». За словами члена молодіжної громадської ради при міському управлінні молоді та спорту Дмитра Кота, Хмельницький став другим містом після Києва, де встановили такий стенд. За одну гречку, за одну пачку гречки, яку люди отримують перед виборами, як за те, щоб проголосувати за будь-якого кандидата, несеться кримінальна відповідальність за статтею 160 конституційного права. І там ведеться, що або 2 роки кримінальної відповідальності, або 2 роки виправних робіт. Або ж несе за собою штраф, це 3 неоподаткових мінімуми, це 1700 або 5100. І тут є такий інформаційний стан, на якому це все розписано. І от коли молодь і приходять до нашого міста, йдуть, вони бачать, що студентська гречка, все ж таки брали більше акцент на студентах, тому що студентів теж можна підкупити. Ставили більше акцент на цьому, поставили банер. З одного боку видно, типу, студентська гречка, все, люди на це ведуться, але коли дивляться на інший бік, вони бачать, що їх чекає, коли вони приймуть цю саму гречку від будь-якого кандидата. За словами Дмитра Кота, двометровий банер залишатиметься на майданчику до другого туру виборів 21 квітня. Нову техніку для прибирання Хмельницького вивели на вулиці обласного центру. Турецький вакуумно-прибиральний причіп може прибирати важкодоступні місця, до прикладу, діставати сміття з ям і вибоїн і працювати на маленьких провулках, куди раніше прибиральна техніка не заїжджала. На придбання техніки взяли 1 462 500 гривень з міського бюджету. Це нова прибиральна машина. На вулицях Хмельницького вона працює вперше. Тракторист Петро Мельниченко каже, на такій працювати раніше не доводилося, поки освоює її. На моніторі стоїть 4 камери. І всі камери, одна камера на ліву щітку, друга на праву, третя задня камера, бачите, чи не лишається сміття ззаді. І одна камера на де тягне сміття в бункер. Бункер води 500 літрів тут, то ми прибрали і закінчилася вода. Тоді їдемо, заправляємо воду, вигружаємося, миємося і тоді знову.
Все збирається у бункер – і сміття, і листя, і каміння. Машина працює по принципу пилососа. Орієнтир в нас по воді. Якщо закінчилася вода, значить все, без води працювати не можна. Їдемо, вигружаємося, заправляємо воду, миємо бункер, тоді приступаємо знову до роботи. Вакуумно-підмітальна машина приводиться в дію механізованим способом від трактора, який з ним зачіпляється, розповідає начальник дільниці Володимир Швоєнко. Чоловік каже, об'єм води, який вміщається в ньому, для зволоження самого механізму – 500 літрів. А об'єм сміття, яке може одноразово прибирати по місту – 3 куби. Він працює від трактора, тобто сам механізм, сам підмітальний причіп не втратить ні диспалу, ні бензину, ніяких інших матеріалів. Може комплектуватися з будь-яким трактором, потужність двигуна якого буде більше, ніж 80 кінських сил. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Микола Ваврищук каже, техніка сучасна та функціональна. Це дозволить контролювати якість роботи причіпу. Даний причіп буде працювати на дрібних вулицях, куди не заїжджають наші великі автомобілі. Тобто ті дрібні вулиці, де ніколи техніка не працювала, туди буде цей причіп їздити і підмітати під бортом, і не тільки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, Центр. Офіційної статистики щодо роботи кавових точок в міському управлінні торгівлі не ведуть, розповідає начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Проте уточнює, за їхніми неофіційними підрахунками, зараз у місті працює понад 600 таких точок. Як кількість впливає на якість кави, дізнавалася Анастасія Олексюк. Хмельничанка Вероніка Лефар за день випиває 3 чашки кави. Каже, купує у перевірених кавових точках. Якщо я прихожу в кав'яру, мені там посміхається. Я так оком прикинула, якщо більш-менш чистотою нормально, тобто має бути все. Ну так, ви ж помічаєте зразу на око, чи все в порядку, стартному ми чи ні. Ну і зрештою, якщо там вам подобається кава, якщо ви купили, вам сподобалося, то я тоді прихожу туди ще раз. Переважно це в центрі міста, так як це і зручно. Ну і там найкраща кава, тому що на околицях, ну, може це і стереотип, а може ні, але там не так, як в центрі готують каву. Місця, де продають каву, повинні відповідати гігієнічним вимогам, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів Олександра Титарчук. За її словами, усі працівники повинні проходити регулярний медичний огляд та мати медичну книгу. Дотримуються щоденної гігієни. На такій потужності повинна бути як і гаряча, так і холодна вода в достатній кількості. Це теж є обов'язковим. І обов'язково контроль вхідний за сировиною чи харчовими продуктами, які надходять до кав'ярні чи кіоска. А у вас є якісь документи на каву? Документи на каву накладні. І все, так? Ну, так. Да. Угу. А медична книжка у вас є? Є, звісно. У нас всі документи. А можете показати, будь ласка? Медична книжка? Да. У мене немає. Власник місцевої кав'ярні Юрій, який побажав залишитися анонімним, розповів, більше 60% працівників кав'ярень працюють нелегально. Через це власники ухиляються від сплати податків та цим самим зменшують ціну на кавові напої. За його словами, ціна хорошої кави стартує від 13 гривень. У місті, за спостереженням Юрія, 70% кавових точок ставлять ціну 8-10 гривень. А медична книжка у вас є? А ви можете її показати? Що кляне хваляється, там вже допомагає. Відкривати кавову точку нескладно, каже начальник міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Проте уточнює, якщо власник хоче продавати каву із алкоголем, йому потрібно мати відповідну ліцензію. Не лише кав'ярні і кафе, це можливо і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. Насамперед, це, звісно, зареєструвати підприємця чи підприємництво. Тоді ще подається декларація, от саме до нас в управління торгівлі. Декларація відповідності вона називається, через управління послуг вона подається. І ще реєструються потужності в управлінні Держпродспоживслужби. Проводять позапланову перевірку кавових точок у разі скарги споживача, розповідає Олександра Титарчук. Каже, за минулий та цей рік подібних скарг не надходило. Інспектор розглядає скаргу, чи вона обґрунтована, чи вона вірно сформована, і приймає це рішення, і виходить інспектор на перевірку. Угу. І перевіряє ті питання, які зазначені в скарзі. Це лише відповідно до закону про звернення громадян. Ми усі є споживачами, кожен має право звернутися до служби у разі того, що якщо є певна підозра щодо певного харчового продукту. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини, Поділля, Центр. У Кубку міста Хмельницького з баскетболу серед школярів перемогла команда колегіуму імені Володимира Козубняка.
повідомляє головний суддя змагань Сергій Лозінський. По результату змагань перше місце зайняла команда колегіуму імені Володимира Кожубняка, яка у боротьбі за перше місце перемогла команду дитячої юнацької спортивної школи номер 1 з рахунком 23-19. Ми бачимо, що результат йшла вперта боротьба. І, як говориться, в останні секунди вирішується, хто буде переможець. На третьому місці – баскетболісти загальноосвітньої школи номер 20. І повідомляємо результати сьогоднішніх фінальних змагань з футзалу обласних спортивних ігор серед студентів коледжів Хмельниччини. Начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер повідомляє, із 4 команд фіналісток перемогла студентська команда Чемеровецького медичного коледжу. Срібними призерами стали студенти Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка». А бронзовими – команда Хмельницького торговельно-економічного коледжу Київського торговельно-економічного університету. Змагання відбувалися на базі Хмельницького національного університету. Обласні спортивні ігри студентів коледжів, каже Сергій Сніцер, продовжаться 2 квітня змаганнями з баскетболу. 9 і 10 квітня студенти коледжів гратимуть у настільний теніс. 16 та 17 квітня відбудуться змагання з шахів. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося завтра. До побачення.